У центрі первинної медичної допомоги Луцька скупчення людей через зростання захворюваності на грип та ГРВІ немає. У коридорі стоять лучани, родина Мельників. Дружина Олена розповіла, на прийом до сімейної лікарки прийшла з двома дітками і чоловіком, які почуваються зле. Кашель, насморк, температура висока, дуже вже третій день тримається. Я просто годуюча мама, мені не можна, всі лікарства не підходять. Бо в понеділок прийшов чоловік, відкрили лікарняний, а це буквально за пару днів вже і я теж. Повертайтеся до мене, дихаємо спокійно, я сердечко послухаю. Пацієнт перебував на лікарняному листку з гострою інфекцією верхніх дихальних шляхів. На даний момент стан пацієнта покращується. З початку року до кожного сімейного лікаря Луцького центру первинної медичної допомоги щодня звертаються по 5-6 пацієнтів із симптомами ГРВІ, каже сімейна лікарка медичної установи Ірина Андрійчишина. Грип взагалі набагато важче перебігає, ніж гострі респіраторні вірусні інфекції. Він, вірус грипу, уражає переважно нижні дихальні шляхи. І в людини буде набагато сильніша інтоксикація, температура відразу в перший день піднімається до 38,5-39 градусів, в людини виражена ломота в тілі, а застуда перебігає більш легко. Людина ще може бути активна, але вже відчуває якийсь там нежить, дискомфорт від того, що постійно слизові виділення з носу, якісь першіння в горлі. Температура може бути від субфебрильної до 38, не вище. Я не знаю, чи то грип, чи не грип. Чхаю і кашляю потроха, такий сухий кашель. 79 тисяч волинян захворіли на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції з початку епідемічного сезону, який розпочався торік наприкінці вересня. Це майже 8% від усього населення Волині. Про це розповіла Ірина Єнджиєвська, завідувачка відділу обласного лабораторного центру. За її словами, станом на сьогодні перевищення епідемічного порогу захворюваності зафіксовано у 4 районах області – Камінь-Каширському, Локачинському, Маневицькому, Любешівському та місті Нововолині. Приріст захворюваності за цей тиждень становить 30%. Взагалі в нинішньому тижні захворіло понад 5700 осіб. Це на 1300 осіб більше, ніж попереднього тижня. Збільшення захворюваності ми спостерігаємо у всіх вікових групах, але найбільша кількість захворілих збільшилась серед дітей віком від 5 до 17 років. На сьогодні переважають гострі респіраторні вірусні інфекції. Поки що жодного випадку лабораторно підтвердженого грипу в нас в області не зареєстровано. За останній тиждень зросла кількість школярів, які захворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції, каже Олександр Ткачук, заступник начальника обласного управління освіти, науки та молоді. Хвиля захворювання докотилася і до нас. У нас вже з'явилися перші випадки закриття закладів освіти. Закрито на сьогодні вже 5 загальноосвітніх закладів освіти в 4 районах. Це в Кам'янка-Ширському районі, 2 школи – Маневицькому, Луцькому та Горохівському районі по одній школі. Тобто поріг у 20% перевищений захворюваності на грип. Ірина Єнджиєвська каже, лікарі-епідеміологи обласного лабораторного центру проводитимуть щоденний моніторинг захворюваності грипом та ГРВІ серед школярів. Якщо епідпоріг буде перевищено, у навчальних закладах оголосять незаплановані канікули. Петро Юровчик, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.